Російські війська щоденно випускають у середньому по 40 ракет по українських населених пунктах. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відеозверненні до парламенту Данії. Він підкреслив, що протягом усього часу повномасштабної війни Російська Федерація випустила по Україні більш ніж 1370 ракет. Крім того, Зеленський наголосив, що загальну кількість засобів ураження, які вже російські війська використали проти українців, не можна порахувати. Інтенсивність і жорстокість бойових дій, які ведуться проти нас, вийшли на рівень навіть вищий, ніж це було під час Другої світової війни, найбільш руйнівної війни для Європи. Місяць бойових дій, а у нас вже не одне місто, не два, а цілий чорний перелік міст, які зруйновані вщент російськими бомбардуваннями. Мета російських військ у цій війні повністю знищити будь-яку основу для нормального життя українського народу. Окупанти свідомо роблять так, щоб від України нічого живого не залишилось. Тільки руїни, тільки біженці.